15 червня вечором заходили на нові позиції, мали зайти в Часів Яр. Але так сталося, що там вже були вороги, трошки так, частину міста вже так були зайняли. І нам приходилось йти між під вогнем, скажімо так, заходити. І трошки мене зацепило. Слава Богу, що так. Всі вийшли живі, слава Богу, бо зі мною ще було четверо. Я дякую Богу, що спричинився до збирання коштів 1 мільйона для протезування воїна Олександра з 24-ї бригади. Це для мене справді такий якби щасливий день. І основна заслуга є, крім Господа Бога, не моя, звісно, але тих людей, які зібрали ці донати. І це, власне, є заслуга парафіяльних священників і їхніх вірних, які ці гроші збирали. Тому так, може, знаменно цей 1 мільйон. Я сьогодні зранку, коли молився, то собі підрахував, що приблизно 10 священників зі своїми парафіями задонатили цей мільйон. Парафії, здебільшого, тут, які є в Україні, і декілька отців, які збирали кошти за кордоном. Олександру зараз виготовлений протез нижньої кінцівки з механічним колінним вузлом 3R80. Це є колінний вузол з максимальним рівнем мобільності. Він дозволяє швидко переміщатися на довгі дистанції, якщо правильно його опанувати. І, в принципі, в майбутньому, якщо правильно, знову ж таки, навчитися ним користуватися, можна буде спробувати на ньому і бігати, і кататися на велосипеді. Тобто він не буде його обмежувати. Центр, спеціалісти, реабілітація там дуже, дуже чітко працюють. Якщо ще сам тако трошки десь там, якби, як то сказати, маєш натхнення якесь, то станеш на ноги дуже швидко. Навіть якщо людина ні в що не вірить до війни, то на війні буквально з перших днів починає вірити.